Леся Українка. Хотіла б я піснею стати. Вірш читає учениця 4 класу Селищева Алла. Хотіла б я піснею стати у цю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, гуляти над морем гибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі яснії, гучніше, ніж море гучне.